Час, коли деякі люди, не знаю, що вони робили там 8 років війни з початку 2014 року, кожен день із року в рік тренувались. Вони віддавали себе повністю на полігонах, вони повністю гартували своє тіло, свій дух. Вони були патріотами своєї країни та не боялися такого слова, як націоналіст. Бо щиро та від всієї душі кожен з них любив свою українську націю. Тепер всі вигукують одні і ті ж слова – Азов-Сталь. Пам'ять буде вічна, так ми кожен рік згадуємо усіх наших загиблих побратимів, запалюємо такі факели, як ви зараз бачите. Такого в нашій країні, крім нас, не робив ніхто, жодний підрозділ, окрім нашого полку. Звичайно, слава нації! Почуття. Сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інше не зможе. Сили, доки серця палають, доки вже не засіють, герої не вмирають.